Хмельницькі полісмени стали донорами. Майже півсотні правоохоронців поповнили запаси обласного центру крові і використають для постраждалих в ДТП. Окрім донорів зі стажем, прийшли молоді патрульні. Більшість – дівчата. Після реєстрації, медичного обстеження разом із колегами здали майже 10 літрів. А гроші, які платять за процедуру, поліцейські пожертвували на доброчинність. Емоції позитивні. Отримала моральне задоволення від того, що допомогла якійсь людині врятувати її життя. Так як люди потребують допомоги, які потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди, які захворюють і їм постійно потрібна кров, тому це є загальнонаціональна проблема. Вкрай нам завжди необхідно це люди з групою крові, особливо резус-фактор негативний, це і перша, і друга, і третя, і особливо четверта мінус. Тому ми завжди раді людям.